Потрощена столиця Венесуелу колотить. Другий день у Каракасі чималі руйнування. Вже майже три десятки загиблих у наслідок сутичок. Лідер опозиції, що проголосив себе президентом, не хоче поступатися. А чинний Мадуро поки що тримається за владу і кляне за все американців. Він не лише вигнав американських дипломатів із країни, а й відкликав тепер своїх зі США. А от підтримує його цілковито Росія. Потрощені вітрини, розгромлені банки, обгорілі автівки. Такою постає нині столиця Венесуели – Каракас. Там другу добу точаться сутички поліції з протестувальниками, які домагаються позбавлення президентської влади Ніколаса Мадуро. Ми боремося за свободу нашої батьківщини. Треба позбутися цього кривавого Мадуро. Ми надто багато натерпілися від нього. Кількість жертв уже сягнула 26, понад 300 мітингарів затримані. Венесуельські військові заявили на телебаченні про цілковиту підтримку нинішнього президента Мадуро. Збройні сили виступають гарантом стабільності нашої держави, і ми заявляємо про вірність законно обраному президентові. Чавес вічно живий! Хай живе незалежність і наша соціалістична батьківщина. Хуан Гуайдо, який під час мітингу проголосив себе новим президентом Венесуели, закликає військовиків ставати на бік опозиції. Він обіцяє солдатам та офіцерам амністію. Недоторканність він гарантує і Мадуро в разі добровільного зречення влади. Одначе той уже заявив, не відмовиться від президентства, принаймні, до 2025 року. Він називає протести державним заколотом, які організували Сполучені Штати. Дональд Трамп хоче нав'язати нам своїх маріонеток. Трамп збожеволів. Він має себе за керманича цілого світу. Я вирішив відкликати увесь наш дипломатичний персонал зі Сполучених Штатів. Ми зачиняємо всі консульства в США. Всі. За нинішнього очільника Венесуели заступилися Нікарагуа, Куба, Туреччина, Китай та Росія. Не має місце очередне грубіше вмішательство в внутрішні справи суверенного держави. А як ви знаєте, була не одна попытка відсторонити Ніколаса Мадуро від влади, в тому числі путем його фізичної ліквідації. Натомість майже вся Південна Америка, США та Канада вважають Мадуро нелегітимним президентом. Опозиційного лідера Гуайдо вже підтримали Франція та Велика Британія. Ми не маємо Ніколаса Мадуро за законного очільника Венесуели. Вибори були сфальсифіковані, до них не допустили опозиції. У скриньки для голосування масово вкидали бюлетені. Цей режим довів Венесуелу до катастрофи. Велика Британія вважає, що владнати кризу у цій країні може Хуан Гуайдо. За право венесуельців обстоювати свою свободу виступила й Україна. Володимир Чекурда, програма «Вікна», СТБ.